Через пандемію коронавірусу туристична галузь зазнала чималих збитків. Завзяті туристи вже чекають, коли відкриють кордони. Були вже такі новини недавно в соцмережах, що 15.06 перші авіасполучення можуть уже вирушати. Але, знову ж таки, це тільки інформація, яка прописана в інтернеті, наразі вона не є офіційною. Вже відомо, що з 1 липня кордони для туристів відкриють 6 топ-країн. Це, наприклад, Туреччина, яка 1.07 відкриває свої двері. До речі, вчора було засідання, і вже Туреччина з Україною проводять певні переговори про авіасполучення, та також про те, як буде туризм надалі розвиватися. За нею вступає Греція та Грузія, яка також 1.07 вже готова нас зустрічати на своїх краях. Так само Кіпр, Єгипет. До речі, ще забула сказати за Чорногорію. Це одна з перших країн європейських, яка подолала COVID-19 і наразі також вже готова нас зустрічати. Проте це все і надалі залежить від того, наскільки швидко країни оговтуватимуться від пандемії. Найбільш популярною послугою для туристів є раннє бронювання. То як діяти тим, у кого вже заздалегідь були придбані путівки на літній відпочинок? Туроператори йдуть нам на зустріч, умови не є поганими, тобто турист може заморозити свої кошти, оплачені нам, і перенести на наступний рік на свій відпочинок. Або ж таки, як відкривають кордони, турист так само може скористатися цими коштами, забронювавши другий напрямок або інші дати. Зважаючи на затяжну паузу у туризмі, люди сподіваються, що ціни на подорожі та путівки знизяться. Проте наразі стосовно цього питання прогнози невтішні. Насправді, якщо дивитися по онлайну, тобто по сайтам, по туроператору, ціни наразі не падають. Вони залишаються такими, як вони є в сезон. Немає гарячих путівок, немає там якихось певних бонусів, акцій. У Туреччині окремі готелі вже відкриті для місцевих. Проте керівництво, персонал та самі відпочиваючі мають дотримуватися певних правил. Готелі, які хочуть прийняти своїх гостей, вони обов'язково мають мати сертифікат здоров'я. Це свідчить про те, що готель готовий зустріти туристів на своїй території. Так само всі працівники пройшли огляд. Всі працівники готелі повинні зустрічати гостей обов'язково в масках та перчатках. Це одне із перших правил. Наприклад, на території готеля шезлонги або столики мають бути 1.5 метри один від одного. Ніякі дискотеки, анімації зараз цього не буде. Буде такий більш релакс відпочинок, тобто ви можете ходити до ресторанів, відвідувати різні кухні. Це буде як і подача а-ля карт. Ви замовляєте по меню і вам приносять. Або ж таки ви підходите, показуєте, що ви хочете. Якщо раніше all-inclusive ви могли набирати самі, то зараз це буде працівник в маскі, це буде скло, яке перед їдою стоїть, ви показуєте. Казати, що ви хочете, і вам уже це накладають. Як альтернативу відпочинку за кордоном, ви можете обрати подорожі Україною. Тут не менш гарно та точно є на що подивитися. Проте вибір лише за вами.